Мікрофон, диктофон, броніки. 6 червня вже майже 30 років поспіль ми відзначаємо наше професійне свято – День журналіста України. За три десятиліття ми вже вдруге зустрічаємо це свято під виття сирен та шквал невтішних новин. Повномасштабна війна змусила наших відважних дівчат і хлопців переодягнутися з офісних костюмів у бронежилети та каски. Навчила не виходити з дому без прес-карти та жити в постійному очікуванні термінового сповіщення «Виїжджаємо». Як змінилася журналістика від 24 лютого та що значить бути журналістом зараз? Далі в нашому сюжеті про нас. Професія журналіста завжди була складною і небезпечною, а журналістські стандарти та свобода слова – найвищими професійними цінностями. Та велика війна розставила пріоритети на свій лад. Журналістика, ну, власне, наша телевізійна, вона стала такою трошки обмеженою з точки зору показу картинки і з точки зору інформації, яку ми можемо подавати. Деколи переходить до такого, що здається, що ти вже самоцензурою починаєш займатися, що ти думаєш, а це точно там не нашкодить те, що ти зараз покажеш. Відтепер гасло «Не нашкодь» стало головною заповіддю журналіста. Принцип «краще щось сказати, ніж розповісти зайве» став неписаним правилом усього свідомого медіасвіту. А людське життя – єдиним і беззаперечним ідеалом. У мене така історія, в мене оператор постійно намагається взяти мене в кадр та зняти зі мною перебивки. Для мене це просто прям день, я не роби цього. Тому що якщо я розповідаю про когось, я хочу, щоб в кадрі було якнайбільше саме цієї людини, щоб глядачі почули саме історію цієї людини, щоб вони надихнулися, щоб вони зрозуміли, чому людина зробила так чи інакше. Для мене журналістика – це робота не для себе, а це робота на когось. За останній рік і 3 місяці відбулось багато. Придушені сльози, щоб не заважали роботі. Життя в безкінечній дорозі та у кількакілограмовій броні. Безсонні ночі в телефоні. Надважкі прощання з героями. Бездиханні тіла кількамісячних малюків з-під завалів. Найскладніше – це після того, що ти побачив на зйомці, що ти побачив, да, що довелося пережити людям. Найскладніше – це потім пережити ще раз. Під час того, як ти, да, відслуховуєш матеріал, відпрацьовуєш, пишеш текст, монтуєш це все, найскладніше це ще раз потім переживати це все. Та попри найтяжчі хвилини страху і розпачу, ми не залишаємо свій інформаційний фронт. Ми продовжуємо тримати стрій. Оперативно і правдиво інформувати про те, що відбувається у місті та області. Ну, журналістика – це про відповідальність, про оперативність, про правдивість і про повагу до свого читача, глядача, слухача, тому що, ну, без них ми би, в принципі, і не працювали. Журналістика – це можливість стороннім людям побачити те, чого не побачиш в звичному житті. Це постійна динаміка, це можливість надати людям всю інформацію, це можливість надихнути людей, це можливість отрезвити людей. Це можливість розповісти про те, що їм потрібно. Журналістика зараз – це постійний в руках телефон, 24/7 онлайн. Це постійні дзвінки, нерви, стрес, емоції і постійне бажання замінити слово «війна» в тексті на слово «перемога». За кадром для вас працювали Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».